Ти прийшов не за втіхою, за силою. Усередині вже дозріло рішення – перестати жити на автопілоті, перестати ховатись за потім і повернути собі кермо. Не потрібно чекати ідеального дня. Він не настане. Є лише ти, твоя воля і крок, який можна зробити зараз. Справжня зміна починається там, де ти перестаєш брехати собі. Я втомився. Мені не дано. Завтра легше. Ні. Легше не буде. Міцнішим станеш ти. Обери тверезість замість виправдань, дію замість шуму, спокій замість паніки. Сьогодні ти не просиш у світу справедливості. Ти будуєш опору всередині і береш відповідальність за свій шлях. Ти більше не жертва обставин. Ти той, хто стоїть, коли інші падають. І цей шлях починається зараз. Перш ніж почнемо, підтримай розвиток українського контенту. Підпишись і постав вподобайку, це допомагає цій філософії звучати далі. Дякую. Урок 1. Біль як тренажер сили. Біль – це не ворог, а тренер. Він не приходить, щоб покарати тебе. Він приходить, щоб повернути тобі форму. Стоїки казали, не бійся труднощів, вони показують, на що ти здатен. Але сучасна людина зробила біль табу. Ми навчилися його маскувати дозами комфорту, розваг, швидких радощів. Мозок отримує коротке полегшення, але душа слабшає. І кожен раз, коли ти обираєш легке, ти втрачаєш частину опори. Поглянь чесно, усе, що тебе сформувало, прийшло через дискомфорт. Сила волі – з моментів, коли хотілось здатись. Мудрість – із втрат. Спокій – після бурі. Жоден розум не росте в теплиці зручності. Біль – це твій зал. У ньому тренуються не м'язи, а характер. Коли ти зустрічаєш біль не як ворога, а як вчителя, усе змінюється. Ти починаєш бачити в ньому не страждання, а чисту енергію, яку можна використати. Стоїцизм не закликає до самокатування. Він вчить не тікати. Бо той, хто біжить від болю, втікає від себе. Війди в біль із наміром. Скажи собі, це не кара, це випробування. Під час холоду дихай глибше. Під час страху спостерігай, не відступай. Коли тіло або розум чинять опір, не зупиняйся. Кожна хвилина у боротьбі з дискомфортом – це не покарання, а будівництво внутрішнього ядра. Марк Аврелій писав, якщо щось здається нестерпним, запитай себе, чи не ти робиш його таким. Наш біль – це не подія, а інтерпретація. Коли ми перестаємо чинити опір, він змінює форму. З нестерпного – у корисне, з болю – у вчителя. Ум, який не має опору, стає крихким. Але той, хто щодня торкається болю свідомо, непохитний. Не тому, що не відчуває, а тому, що розуміє сенс. Коли ти піднімаєш важкість не лише руками, а серцем, у тобі народжується спокій, який не забирає жодна буря. Біль не руйнує. Його руйнує страх. Тому дозволь собі йти крізь. Не зціпивши зуби, а з ясністю. Бо кожного разу, коли ти не втікаєш, стаєш трохи вільнішим і врешті усвідомлюєш. Сила не в тому, щоб не боліло, а в тому, щоб залишатись собою, навіть коли болить. Урок 2. Перепрошивка розуму. Розум – це не ворог, але й не союзник, якщо його не тренувати. Більшість людей живуть не своїм мисленням, а програмою, закладеною страхами, оцінками, чужими словами. Їм з дитинства повторювали «не висовуйся», «будь реалістом», «не ризикуй». І цей код непомітно став частиною їхньої ідентичності. Людина виростає, змінює місця, роботу, статус, але мислить тими ж словами, що були вкладені колись. Стоїцизм – це практика зламу цієї програми, не гнівом, не протестом, усвідомленням. Ти спостерігаєш за думкою, не вірячи їй одразу. Бо те, що ти думаєш, ще не істина. Розум – не суддя, а інструмент. І якщо він роками служив страху, то саме страх диктує рішення, навіть коли здається, що це логіка. Сенека писав, «Ми більше страждаємо в уяві, ніж у реальності». Наш мозок навчився лякати нас тінями минулого.
Один біль, який трапився колись, став тригером для сотень уявних небезпек. І щоразу, коли ти стоїш перед вибором, він шепоче «Не роби, це буде боляче». Ти не лінивий, ти просто в полоні старого коду, який плутає ризик із небезпекою. Щоб зламати цей код, потрібно не більше мотивації, а більше чесності. Почни з малого. Помічай, що ти говориш собі, коли важко. «Я не можу», «Я не встигну», «Мені не дано». Кожна така фраза – не просто слова, це інструкція. І щоразу, коли ти її повторюєш, мозок зміцнює цей сценарій. Ти ж можеш дати новий наказ. «Я не знаю, але спробую». «Я не впевнений, але зроблю крок». Мозок не відрізняє страх від дії, він слухається повторення. Тому стоїцизм – це не про жорсткість, а про перепрограмування уваги. Ти перестаєш годувати хаос і починаєш підживлювати ясність. Кожного разу, коли замість «не можу» кажеш «перевірю», ти перезаписуєш себе. Кожна хвилина спокою замість паніки – це новий нейронний шлях. Це не філософія про слова, це щоденна нейропластика характеру. Мозок любить знайомість. Тому старі страхи здаються правдою, навіть коли вони вже не актуальні. Але стоїк – це той, хто не чекає, поки думка стане зручною. Він бачить її, дякує за попередження і йде далі. Так формується нова особистість. Не через боротьбу, а через спостереження і вибір. Перепрошивка розуму – це не разовий акт. Це процес, де ти щодня обираєш тверезість замість страху, усвідомленість замість автоматизму. І одного дня ти помітиш. Те, що колись лякало, тепер здається просто черговим тренуванням. Бо новий код уже активовано. Урок 3. Ідентичність, сили. Ким ти себе вважаєш? Ти дієш не так, як хочеш. Ти дієш так, як дозволяє твоє уявлення про себе. Більшість людей не змінюються не тому, що не можуть, а тому, що не вірять у себе іншого. Вони тримаються за старе «я», за всі помилки, ярлики, невдачі. Я не з тих, хто витримує. Мені завжди не щастить. Я не створений для дисципліни. І ця внутрішня мова стає їхнім тюремним вироком. Стоїки називали це рабством духу. Коли людина вільна фізично, але полонена у власній голові. Щоб вийти з цієї пастки, треба не доводити, що ти сильний, а вирішити, що ти інший. І діяти відповідно. Не чекати натхнення, не чекати віри, просто жити як той, ким ти хочеш бути. Епіктет казав: «Покажи мені не слова, а вчинки, і я скажу, хто ти». Це є взлом ідентичності. Ти змінюєш не звички, а основу, хто їх виконує. Бо дисципліна без нового образу «я» – це примус, а з новим образом – це природний стан. Скажи собі чесно, ким ти хочеш бути? Не що мати, не машину, статус чи спокій, а ким бути? Стоїком. Людиною, яка не ламається від обставин. Тоді кожен твій день має підтверджувати цю відповідь. Коли хочеться здатись, запитай, що зробив би я, якби вже був тим, ким хочу стати? І зроби це. Не завтра. Сьогодні. Розум слухається дій. Коли ти дієш, він починає підлаштовуватись під нову роль. Коли ти повторюєш, він починає вірити. Коли вірить, змінюється вся система. Це не магія, це біологія. Твоя нервова система записує звички, як код. І кожне «я можу» переписує сотню старих «я не зможу». Не чекай доказів, щоб повірити в себе. Віра приходить після дії, не навпаки. Мухаммед Алі казав: «Я говорив, що я найкращий, ще до того, як ним став». Не тому, що брехав, а тому, що програмував себе. Його мозок почав поводитись, як у переможця, задовго до перемоги. Тому перестань захищати свої обмеження. Ти не недисциплінований. Ти просто досі граєш роль того, хто здається. Пора змінити сценарій. Пора діяти, як нова версія тебе. Спокійна, тверда, невразлива до хаосу. І коли цей образ стане звичкою, ти зрозумієш, сила ніколи не приходить ззовні. Вона завжди була в тобі, просто чекала, поки ти почнеш діяти, як людина, якою ти вже є. Урок 4. Ритуал повторення. Як звичка стає бронею.
Мотивація – це вогонь сірника. Яскраво, але коротко. Той, хто залежить від неї, горить спалахами і гасне щоразу, коли вітер дме сильніше. Стоїк не живе спалахами. Він живе системою. Справжня сила не в натхненні, а в повторенні. У дрібних, нудних діях, які формують броню. Ми любимо відкладати, любимо шукати знак, настрій, правильний момент. Але істина в тому, що момент – це ти сам. Твій розум чекає сигналу, а мозок – інструкції. Коли ти дієш постійно, навіть без настрою, ти не просто виконуєш звички, ти переписуєш хімію мозку. Кожне повторення закріплює нову нейронну стежку. І з часом дія стає автоматичною. Без боротьби, без роздумів, без відмазок. Стоїцизм – це не змусь себе. Це зроби, поки не стане природним. Коли Сенека писав про дисципліну, він мав на увазі не насилля над собою, а союз із собою. Ти створюєш внутрішній порядок, у якому твої дії служать цілям, а не емоціям. Щоранку, коли ти встаєш у той самий час, коли робиш зарядку, пишеш, працюєш, медитуєш, ти не просто виконуєш ритуал, ти зміцнюєш нервові шляхи, що ведуть до стійкості. Ритуал – це твій невидимий тренер. Він не питає, як ти почуваєшся, він просто робить. І саме тому перемагає. Поки інші шукають ідеальні умови, стоїк будує структуру, що тримає його у хаосі. Навіть коли шторм, навіть коли розум кричить «зупинись», рутина стає якорем, який не дає зірватися у слабкість. Люди недооцінюють силу звички, бо не бачать результат одразу. Але повторення – це повільна алхімія. Ти не відчуєш змін за день, не помітиш – за тиждень, а через місяць прокинешся іншим. Ти більше не борешся із собою, ти вже налаштований діяти. Ритуал перетворює зусилля на інстинкт, а інстинкт – на силу, яка не залежить від емоцій. Коли розум хоче здатись, тіло діє. Коли страх шепоче потім, ти вже рухаєшся. Це і є стан, коли ти більше не жертва настрою. Бо ритуал – це не рутина, а стратегія виживання у світі шуму. Запитай себе, що я повторюю щодня? Сумнів чи спокій? Прокрастинацію чи рух? Кожне повторення – це інвестиція в ідентичність. Ти не стаєш тим, що плануєш. Ти стаєш тим, що робиш постійно. І ось головна істина – дисципліна не обмежує, вона звільняє. Вона прибирає хаос вибору, прибирає боротьбу з собою. І тоді, коли світ розсипається, ти стоїш твердо, бо твоя броня – це не випадковість, а тисячі повторень, які перетворили силу на спокій. Урок 5. Ментальна війна. Коли головний ворог – ти сам. Справжня битва не відбувається у світі. Вона всередині тебе. Не люди зупиняють тебе, не обставини, не невдачі. Усе вирішує один голос, той, що тихо шепоче в голові. Відпочинь. Не сьогодні. Це не так важливо. І якщо ти не навчишся чути цей голос, він зламає тебе раніше, ніж будь-який шторм. Стоїки називали цей стан внутрішньою війною. Не війною проти світу, війною за ясність. Коли ти починаєш спостерігати, як розум створює сумнів, як страх маскується під логіку, як відмазки звучать переконливо, ти починаєш розуміти, що це не ти. Це твій інстинкт виживання, запрограмований на збереження, а не на розвиток. Його завдання – вберегти тебе від болю, навіть якщо для цього доведеться вкрасти твоє життя. Що робить стоїк? Він не сперечається з цим голосом. Він не намагається його перекричати. Він просто спостерігає і діє всупереч. Бо дисципліна – це дія, коли всередині кричить «ні». Це момент, коли весь організм хоче відступити, а ти спокійно кажеш «ми все одно йдемо». Саме у цій миті куються внутрішні воїни. Не на полі бою, не у кризі, а вранці, коли дзвонить будильник. Коли треба встати і зробити, хоч не хочеться. Коли легко здатись, але ти обираєш втримати лінію. Ментальна війна – це не героїзм. Це тисячі дрібних перемог, які ніхто не бачить. Вони не дають слави, але дають силу, яку не забрати. Марк Аврелій писав: «Перемога над собою – єдина перемога,
яку не можуть відібрати. І в цьому вся суть. Ти не можеш контролювати світ, але можеш контролювати реакцію. Ти не можеш уникнути хаосу, але можеш залишатись рівним усередині. Це і є режим ментальної війни. Коли ти не тікаєш, не просиш, не чекаєш натхнення. Ти просто тримаєш оборону. Розум – хитрий ворог. Він знає твої слабкі місця, він буде пропонувати сумнів, втому, зручні пояснення. І кожного разу, коли ти погоджуєшся, ти здаєш позицію. Але кожного разу, коли відповідаєш дією, повертаєш владу над собою. Стоїцизм не вимагає беземоційності, він вимагає ясності. Бо ясність – це найвища форма сили. Коли в голові шум, а ти спокійний. Коли все горить, а ти бачиш напрямок. Коли світ кричить, а ти чуєш тишу. Війна ніколи не закінчується. Але одного дня ти помітиш, цей внутрішній голос став тихішим. Ти вже не сперечаєшся з ним, ти просто дієш. І це момент, коли битва перетворюється на контроль. Не над світом, а над собою. І тоді розум, який колись був ворогом, стає твоїм воїном. Урок 6. Внутрішній голос. Як перетворити сумнів у союзника. Ми часто віримо голосу в голові більше, ніж реальності. Він каже, ти не готовий, і ми зупиняємось. Він каже, у тебе не вийде, і ми навіть не пробуємо. Але цей голос не істина. Це лише відлуння минулих страхів. Стоїки вчили дивитися на думки, як на хмари. Вони з'являються, пливуть і зникають, якщо ти не чіпляєшся. Проблема не в тому, що ти чуєш негатив, а в тому, що приймаєш його за наказ. Але голос у голові – це не командир. Це ехо. І коли ти починаєш це розуміти, сумнів втрачає силу. Коли Епіктет казав, тебе не турбують речі, тебе турбує твоє судження про речі, він мав на увазі саме це. Світ нейтральний. Сумнів – це лише твій переклад події. Якщо навчишся чути без оцінки, звільнишся. Бо сила думки не в тому, що вона правдива, а в тому, скільки енергії ти їй віддаєш. Усередині кожного з нас живуть два голоси. Один – голос страху. Він хоче збереження, безпеки, комфорту. Інший – голос сили. Він кличе до руху, ризику, росту. Коли ти перестаєш воювати з першим, а починаєш слухати обох, виникає рівновага. Ти чуєш страх, але дієш із мужності. Ти чуєш сумнів, але рухаєшся з вірою. Внутрішній голос не треба глушити. Його треба перенавчити. Кожна фраза, яку ти повторюєш, – це команда мозку. Якщо ти щодня кажеш «я не можу», мозок вірить. Якщо ти щодня кажеш «я вчуся», він вмикає зони росту, перебудовує нейронні зв'язки, переносить фокус із провалу на процес. Це не філософія, це біологія. Слова створюють хімію. Почни говорити з собою, як з учителем, а не як із критиком. Не я слабкий, а я тренуюся бути сильним. Не мені важко, а я росту. Не я боюся, а я йду назустріч страху. Так формується внутрішній союзник, який не зрадить, навіть коли навколо темно. Стоїцизм не прагне вимкнути емоції. Він вчить не бути їхнім рабом. І коли розум починає нашіптувати поразку, спокійно відповідай «я бачу тебе, але рішення за мною». Ця проста фраза – ключ до свободи, бо в ній є усвідомлення, а отже – вибір. Зрештою, твій внутрішній голос – це не ворог. Це частина тебе, яка просто втомилась боятись. Навчи її говорити мовою сили. Повторюй істини, які варто чути. Я не шукаю легкого, я шукаю істинного. Я не тікаю, я стою. Я не впевнений, але я присутній. І одного дня ти помітиш, що цей голос уже не шепіт страху, а рівний, спокійний тембр друга, який веде тебе через бурю не наказами, а довірою. І саме тоді з'являється справжній спокій. Не тиша без думок, а тиша без боротьби з ними. Урок 7. Терпіння і відкладена перемога. Сила тих, хто не здається. Сьогоднішній світ не терпить очікування. Натисни, отримай. Замов, доставлять. Захотів, результат негайно. І тому більшість людей вмирають духовно,
так і не навчившись чекати. Бо справжня перемога не приходить швидко. Вона визріває, як дерево, що росте під землею, перш ніж показати перший пагін. Стоїки називали це «сила спокійного тривання». Марк Аврелій писав: «Терпіння – союзник розуму, бо воно не вимагає нагороди зараз». Він розумів, хто женеться за миттєвим, той втрачає головне – глибину. Сенека додавав: «Те, що приходить повільно, приходить міцно». І це закон, який не змінює навіть технологія. Коли ти дієш, але не бачиш результату, це не поразка. Це перевірка. Перевірка твоїх намірів, твоєї віри, твоєї витримки. Той, хто продовжує, коли ніхто не бачить, росте. Той, хто здається, коли не отримує швидкого визнання, зникає. Бо життя не винагороджує блискавку, воно винагороджує постійність. Поглянь на воду. Вона здається слабкою, але саме вона шліфує камінь. Не силою, наполегливістю, не вибухом, ритмом. Крапля за краплею, день за днем. Так формується сила, яку не видно, але яку не можна зламати. Терпіння – це не пасивність. Це активна форма довіри. Довіри до процесу, до часу, до себе. Це коли ти продовжуєш вкладати, навіть коли ніхто не хвалить. Коли ти працюєш у тиші, знаючи, що результат – лише питання моменту. Коли ти не женешся за схваленням, бо твоя нагорода у самому шляху. Стоїцизм навчає жити так, щоб внутрішня стабільність не залежала від зовнішніх плодів. Бо плід, який росте надто швидко, не тримається довго. А той, що визрівав у тиші, годує на роки. Так само і людина. Якщо твій шлях глибокий, ти не поспішаєш. Ти розумієш, усе, що варте життя, потребує часу. Згадай, як ти навчився ходити. Не після лекції, не після мотиваційного відео, а після сотень падінь. Ти падав, і вставання стало звичкою. Так народжується міць не через перемоги, а через стійкість. Сучасний розум боїться тиші, але саме в ній формується сталь. Коли ти продовжуєш діяти без видимого прогресу, твій розум тренується залишатись зосередженим на суті, а не на швидких нагородах. Терпіння – це мистецтво сильних, бо слабкий прагне результату, а сильний прагне перетворення. І коли всі вже зупинились, саме той, хто тихо продовжує, стає незламним. Запам'ятай, відкладена перемога не втрачена. Вона визріває, як добре вино. І коли прийде її час, ніхто не зможе сказати, що це сталося раптово. Бо ти чекав, ти тримав, ти не зрадив свій шлях. Урок 8. Фокус і спокій. Мистецтво бачити головне серед шуму. Сучасна людина втратила найцінніше – увагу. Її розум розірваний на шматки – сповіщення, повідомлення, новини, нескінченна стрічка. Мозок стрибає з думки на думку, як мавпа з гілки на гілку, і жодна з них не витримує ваги глибини. Ми знаємо тисячі речей, але не розуміємо жодної. І саме тому відчуття внутрішнього хаосу. Стоїки називали цей стан розпорошення душі. Вони вірили, той, хто не керує увагою, втрачає владу над собою. Бо там, куди спрямована увага, туди йде енергія, життя, доля. Хочеш спокою – вчися фокусуватись. Фокус – це не вузькість мислення. Це мужність відсікати зайве. Марк Аврелій щодня нагадував собі: не дозволяй розуму розтікатися по дрібницях, бо тоді ти не живеш, ти розпорошуєшся. Він був імператором, і на нього сипались тисячі справ. Але кожен день він починав із однієї простої дії – повернення в себе. Тиша перед бурею. Усвідомлення перед словом. Це був його щит проти хаосу. Ми живемо у світі, де шум став новою формою втечі. Люди бояться залишитись із собою, тому постійно шукають фоновий звук, аби не чути тишу, у якій видно правду. Стоїк робить навпаки. Він входить у тишу. Не щоб втекти від світу, а щоб побачити його ясно. Справжній фокус – це не про напругу, це про спокій. Бо коли розум чистий, рішення приходять самі. Коли емоції не керують, а спостерігаються, дії стають точними. Фокус –
це форма духовної чистоти. Це момент, коли весь світ шумить, а ти бачиш одну ціль, один напрям, один крок. Ти не можеш контролювати все, але можеш контролювати те, куди дивишся. Іноді цього достатньо, щоб вистояти. Коли думки рвуть тебе в різні боки, зроби одне – повернись до теперішнього. Подивись на те, що перед тобою. Одна справа, один вдих, один рух. І зроби його з повною присутністю. Фокус – це не талант, а дисципліна. Кожен раз, коли ти не відволікаєшся, ти тренуєш волю. Кожен раз, коли закриваєш зайву вкладку, коли відкладаєш телефон, коли доводиш думку до кінця, ти повертаєш собі себе. Стоїчна ясність – це не холодність. Це стан, коли все зайве осипається, і лишається лише те, що справді має значення. А коли розум бачить головне, серце стає спокійним. Урок 9. Перехоплення свідомості. Як не дати слабкості керувати тобою. Більшість битв людина програє не у світі, а у власній голові. Мозок створений не для величі, а для виживання. Йому байдуже, чи ти досягнеш цілей, головне, щоб було безпечно. Тому, коли ти починаєш діяти, він шепоче «не зараз, відпочинь, почнеш завтра». І поки ти слухаєш, минають роки. Стоїки називали це тираном звички. Цей тиран керує непомітно, через лінь, відкладання, сумнів. І кожного разу, коли ти поступаєшся, він забирає частину твоєї сили. Не одразу, непомітно, але невідворотно. Перехоплення свідомості – це момент, коли ти бачиш, що цей голос не ти. Це лише автоматична програма, що реагує на страх, біль, невідомість. І коли ти помічаєш її, ти вже не раб. Бо усвідомлення саме по собі розриває ланцюг. Стоїки тренували розум, як тіло. Кожен день вони практикували самоспостереження. Коли думка з'являється, не піддавайся їй, просто спостерігай. Коли розум шепоче «зупинись», зроби ще один крок. Коли емоції кричать «досить», подихай і залишайся. Так народжується сила, яку не можна купити, свідомий контроль над самим собою. Епіктет казав «ніщо не може тебе зруйнувати, якщо ти сам не дозволиш». Це не фраза про героїзм, це стратегія. Бо кожен раз, коли ти не піддаєшся внутрішньому опору, мозок переписує реакцію. Відкладене стає зробленим. Страх перетворюється на дію, а дія – на характер. Перехоплення свідомості – це не боротьба, а заміна керма. Коли слабкість бере слово, ти ввічливо кажеш «я чую тебе, але зараз за кермом не ти». І робиш те, що вирішив зробити. Без героїзму, без драми, просто робиш. Ніхто не народжується сильним. Сила – це тисячі моментів, коли хотілося здатись, але ти цього не зробив. Коли мозок кричав «не треба», а ти казав «я вже почав». Саме ці миті формують м'яз волі. Життя – не поле битви з ворогами, а тренувальний зал, де противник – твоє минуле «я». Кожен день ти або програєш йому, або перемагаєш, і різниця завжди одна – дія. Стоїк не бореться з думками, він просто не дає їм керувати руками. Ти не можеш вимкнути слабкість, але можеш не дозволити їй вести тебе, і коли вранці розум шепоче «почекай трохи», ти просто відповідаєш «ми вже йдемо». Це і є стоїчна формула перемоги. Без гніву, без крику, без страху, тільки ясність і рух. Урок 10. Нескорений шлях. Як жити, коли немає сил, але є сенс? Настає момент, коли ти вже не гориш, не летиш, не воюєш. Немає натхнення, немає драйву, немає навіть злості. Є лише порожнеча. Тиша, у якій лунає питання «навіщо?». І саме тут більшість сходять із дистанції. Не тому, що впали, а тому, що не розуміють, що тиша теж частина шляху. Стоїки знали, навіть найсильніший втомлюється. Але втома – не кінець. Вона – перевірка. Марк Аврелій писав у «Наодинці з собою». «Іди, навіть якщо крок здається безглуздим, бо сам рух – уже перемога». Це не про фанатизм. Це про вірність собі. Бо справжня сила не у боротьбі,
а у здатності залишатись, коли боротьба закінчилась. Нескорений шлях – це не шлях гучних звершень. Це шлях тихого стояння. Коли ти не біжиш, не перемагаєш, не блискаєш, а просто не відступаєш. Стоїк не женеться за емоцією. Він тримає напрям. Його спокій – це не байдужість, а свідоме рішення не відмовлятись від шляху, навіть коли не видно світла. Коли все здається беззмістовним – продовжуй. Коли результатів немає – продовжуй. Коли тіло хоче впасти, а душа мовчить – продовжуй. Бо саме в цій миті народжується характер, який не потребує доказів. Коли інші шукають сенс життя, стояча людина стає його сенсом. Стоїцизм не обіцяє щастя, він дарує міцність. Іноді саме вона рятує, коли щастя немає. Коли біль не минає, коли втрати не повернути, коли план розсипався, стоїк не питає «чому?». Він питає, як прожити це гідно. Бо гідність – це останній притулок сили, і її не може відібрати навіть доля. Нескорений шлях – це коли ти не потребуєш аплодисментів. Твій свідок – власна совість. Твій орієнтир – принцип. І твоя перемога – це день, коли ти не зрадив себе, навіть якщо ніхто цього не побачив. Ти не повинен бути ідеальним. Ти повинен бути присутнім, навіть у темряві. Навіть тоді, коли здається, що сенсу більше немає. Бо саме тоді з тебе стирається все зайве і лишається те, що справжнє. Нескорений шлях – це тиша після бурі. Не тому, що буря закінчилась, а тому, що ти навчився стояти в її серці. І коли світ кричить, а ти мовчки тримаєшся, це вже не втома, це спокій. Не поразка, а чиста форма сили. Пам'ятай, ти не народжений, щоб виглядати сильним. Ти народжений, щоб бути ним, без криків, без свідків, без показу. Бо той, хто йде до кінця, навіть у мовчанні, вже переміг. Ти пройшов через усі кола. Через біль, сумніви, втому, тишу, спокій. І якщо ти дослухав сюди, це вже не просто перегляд. Це знак, що в тобі живе той, хто шукає не розваги, а правду. Бо справжній шлях не в тому, щоб перемогти когось, а в тому, щоб одного дня подивитись у дзеркало і впізнати себе. Без масок, без ролей, без «треба». Стоїки називали це внутрішньою свободою. Свободою бути собою навіть тоді, коли все довкола говорить «здайся». Вона не дається готовою, вона створюється кроками, які ти робиш, коли ніхто не бачить. Марк Аврелій писав: «Хай твої вчинки будуть простими, але спрямованими до добра». І, можливо, це і є вся філософія життя. Йти чесно, навіть коли не аплодують. Робити те, що має сенс, навіть коли немає сил. Бо врешті не важливо, що ти здобув. Важливо, ким ти став. І якщо ти зараз відчуваєш, що ці слова торкнулися чогось глибокого, зроби просту річ. Підтримай те, що резонує. Підпишись, залиш вподобайку, напиши коментар. Бо кожен такий крок – це не просто підтримка каналу. Це частина руху. Руху людей, які вірять, що спокій, глибина і чесність – це не слабкість. Це нова сила. Тож зупинись на мить, вдихни. І запам'ятай, втома – не ворог. Це компас, що веде тебе додому.